Ще два тижні тому в будинку, який знаходиться поза моєю спиною, жили люди без даху. Над головою їх залишила нищівна стихія, яка вирувала на Закарпатті. Пані Марія мешкала у своєму будинку в селі Бронька Іршавського району 46 років. Покинути власну домівку Її змусила негода. 2 та 3 лютого на річці, що тече через село, почався людохід, який зруйнував помашкання жінки. У мене не є де жити. мене не хижі, не ніч хожу. То там, то там, тепер з Білоку з сестри прийшла, то то, то нога одного, там тринна. Лидвиня утягли у що думала, може умру. Ні, так я ледве прижорний гоном притів себе. Будинок пані Марії не єдиний постраждав від стихії. Про це ми розповідали у попередніх випусках новин. В сільській раді кажуть усім, кому стихія завдала шкоди, виплатять грошові компенсації. Сума її залежатиме від того, наскільки постраждав будинок. Також людей забезпечать необхідними будівельними матеріалами для реконструкції помашкання. По десяти жривнів вони виділили. Будинками, які завалилися, сім там, які йде багато тріщин ще п'ятьом по п'ять тисяч, всім по три тисячі на компенсацію докуфінансу на сесії Закарпатської облради, яка відбулася 16 лютого, на потреби Іршавського району, зокрема села Бронька, депутати ухвалили виділити 1 мільйон 550 тисяч гривень, з яких мільйон на відновлення трьох зруйнованих людських осель та понад півмільйона на капітальний ремонт дитсадочка. Варто сподіватися, що найближчим часом помешкані людей будуть відновлені.